Обласні обранці обговорювали, кому і скільки виділити коштів. На черговому засіданні бюджетної комісії вони розглянули кілька питань, основне із яких – це фінансування територій, на яких можливий вплив радіоактивних скидів і викидів радіаційно-ядерного об'єкта. Було окреме звернення від Володимирецького району стосовно того, щоб направити з обласного бюджету всю суму фінансування, яка передбачена на Володимирецький район, на Озерецьку школу, так як вона повністю попадає в 30-кілометрову зону. Ну і на відверту є одною з найбільш необхідних до будівництва шкіл, тому що там перенаповненість, дві зміни і школа в досить поганому стані. Такі об'єкти фінансуються з обласного бюджету за рахунок цільових субвенцій з державного бюджету. Є цільова субвенція, яка спрямовується на вирішення питань і поточної, і капітальних питань окремих територій, які входять в зону спостереження. Зона спостереження – це 30-кілометрова зона Рівненської атомної станції Хмельницької. Одним словом, по цій субвенції – це Озерянська школа Володимирецького району Рівненської області, і значний ресурс туди спрямовується – 4 мільйона 477 тисяч за рахунок належних коштів на ці цілі з обласного бюджету і 6 мільйонів 207 тисяч, тобто фактично 11 мільйонів коштів буде спрямовано на вирішення питання будівництва Озерецької загальноосвітньої школи в селі Озерці Володимирецького району Рівненської області. Також кошти будуть направлені і в два комунальних заклади в Острозькому районі та в інші райони, де це необхідно. Крім цього, на засідання бюджетної комісії озвучили суму, яка була виділена для боротьби з африканською чумою. 9 вересня було виділено, відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, 301 тисячу з резервного фонду обласного бюджету на локалізацію і проведення певних заходів щодо нерозповсюдження африканської чуми серед, скажімо, тварин нашої області. Зокрема, ці кошти були використані установами ветмедицини нашої області. Любов Данче, Роман Чекунець, випуск новин.